яка емоція? Вітаю вас в нашій країні, в країні дитинства, в країні епі. Ви всі такі гарні, красиві, всі до нас прийшли. Тільки ось ми з вами ще не дуже гарно привітались, так? Не привітались? Споримо, що я привітаюся голосніше, ніж ви. Ні-йо! Тоді пробуємо. На рахунок 1, 2, 3 вітаємось, добре? 1, 2, 3, вітаємо! Так, ну добре, перемогли ми. Але ми ще не познайомились з вами. Мене звуть Пірат. Пірат Папуга. А як звуть вас? Не чую. Нічого не розумію. А давайте так. Спочатку зі мною привітаються дівчата. Дівчата, зможемо? А потім хлопці скажуть, як їх звуть. Добре? Спочатку дівчата. Ну, ми приготувались. Дівчата, 1, 2, 3. Папуга! Дуже приємно. Дуже голосні дівчата. Але зараз будемо знайомитись з хлопцями. Ну що, хлопці, зробимо дівчаток? Так, тоді на рахунок 3 знайомимось. 1, 2, 3. Папуга! Дуже гарно. Дуже приємно. А зараз підходьте до мене і скажіть мені, будь ласка, а чого це ви такі гарні, красиві, нарядні? Бабуть, вас в садочок прийняли. Вас прийняли в садочок? Ви зараз будете ходити до садочка? Не чую. А може вас випустили, ви вже йдете до інституту? Ні! А може ви працювати йдете? Ні! А куди ви йдете? В школу! Ой, то ми будемо стрибати, веселитися та гратися. І з цього приводу, ну якщо ви мене запросите. Можна з вами? Тоді ми влаштуємо салют. Будемо робити салют? Тоді підходьте. Кожен отримає кулючку. Так, кожен. Усіх є кулька? Так, усі розбирайте, щоб усіх були кульки. Так, і ще. Коли заграє музика, ми з вами будемо підкидати їх і робити салют. Готові? Не чую, готові? Тоді починаємо. Так, музику слухаємо. Де наша музика? А давайте будемо з вами. Готові? Ми всіх підкидаємо. Догори, ще вище. Заходьте всі на сцену, я відкрию вам таємницю. Всі,
посидіти. Ну, сідаємо. Так, до кола всі сідаємо. Щоб я бачив вас всі, бо я щось дуже хочу вам сказати. А ви знаєте, що я вас перевіряв. А знаєте чому? Знаєте? Тому що мене до вас відправила фея, країна знань. Країна, куди ви майже дуже-дуже скоро потрапите. Але в цю країну можна потрапити тільки, якщо країна фея, фея країни знань вас допустить. Добре, дякую. І вона передала вам дарунки. Ви любите дарунки? Тоді я покажу, де вони є. І ще не знаю, дуже тихесно. А вони ось тут, а діставайте їх. Скриньки, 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 скриньки. Але, почекайте, сідайте усі. Сідайте, я покажу вам, що тут таке. Сідайте всі, всі. Сідайте. Хто вміє сідати? Сюди, сюди, сюди. А дарунків-то нема. Вони є. Але вони їх закрили в скрині. І фея країна знань, знаєте, чому це зробила? Тому що в країні знань не можна робити все дуже швидко. Бо цього нічого не виходить. Треба доказати, що ви розумні, великі, дорослі. І вона написала вам листа. Давайте разом. Слухайте, уважно, але треба сісти. Сісти, щоб всі було чутно. Хлопці, присідай, присідай. Слухайте уважно. А закричіть, будь ласка, голосно, дуже голосно. Слухайте, я фея країни знань. Запрошую вас до себе та пропоную стати її мешканцями. Всі ви, нові мешканці моєї країни, отримаєте від мене дарунки. І для вас я теж їх приготувала. Але дарунки знаходяться в цій скрині. А ключ зможуть знайти тільки сміливі. Ви сміливі? А ще швидкі. А ще розумні. А ще талановиті. А ще дружні. Тоді час відправляти на пошуки. Але для того, щоб відправитись, нам треба розім'ятися. Вставайте на сцену всі. Покажіть мені, хто з вас вміє плескати в долоні, ось так. Молодці. А хто вміє тупати? Тук-тук-тук. Гарно. А хто з вас вміє робити ось так? Шльоп. Шльоп. Гарно. А хто вміє робити шур? Шур. Молодці. А хто вміє робити стрип? Стрип. А слухайте, рахуємо. Два рази. Стрип. Стрип. Все. Хто вміє робити? Слухайте, три рази. Раз, два, три. Так. І ви уважні. Перше випробування. Розминка. Музика. Так. Всі стали. Всі мене бачать. Кропо. Будьте уважні, бо я беру з тобою того, хто не вміє дивитися, слухати. Тук-тук-тук, ти щасливий, здоровий, знай.
Де намальована ось така веселка? Ну, ми стоїмо слідопитами та дивимось. Так, де ж ця веселка? Де ж ця веселка? Так, але тільки веселка. Стоп, я знайшов! І перше випробування подивимось. Що ж тут таке? А це перепустка до літа. І перепустка для дітей, які дуже дружні. Для цього вам потрібно стати позаду мене, взяти найліпшого друга за долоньку позаду мене, позаду мене, позаду мене, позаду мене. Дівчата, де позаду мене? Позаду мене. Дякую. Всі взяли друга? Не бачу, хто взяв друга. Тебе два, це дуже гарно. Позаду мене. Так, приготувались і обережно треба пробігти в літо. Зможете? Тоді на рахунок три тільки. Рахуємо, але тільки на три. Готові? Один, два, побігли! Дочекайте, оце ви показуєте, які ви дружні. В країну ніхто не прийме вас на пицюнечку моє. Будеш мені допомагати? Добре, вставай. Дуже дружні. Дочекайте, а зараз наша ставайте. Райдуга буде пропускати тільки тих. Тримай, добре, тримай. От стоп, зусів на один бік. Усі на один бік. Хто в нас не чує? Так. Треба дуже низько. Поворота стали дуже маленькими. Стоп. Хлопці, хто мене не чує, зі мною не грає. Добре? На рахунок три. Почекайте. Один. Два. Три. Так. І ви собі побачили. Тримай. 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 А зараз
дівчата. Дівчата, всі до мене. Дівчата, всі до мене. Хлопці до мері моєї помічниці. Дівчата, до мене всі. Дівчата. Дівчата, всі до мене. Хлопці до мері. Слухайте уважно. Коли почнеться гра, оцей дуже смачний банан. Сходьте сюди. Дівчата, відходьте далі, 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 далі. Буде бігати від вас ось тут, а вам треба його наздогнати та приклеїти наліпку. Але подивіться, вона потрібна в школі. У кожного наліпка, яка потрібна в школі. Так, зараз, хлопці, ось такий смачнющий банан вам. Він буде від вас тікати, а вам треба наклеїти наліпку. Добре? Тоді трохи далі, пішли далі, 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 далі. Дівчата до мене. Усі до мене. Усі, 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 усі до мене. Швидше. Позад. Так, коли рахунок три, але уважно, тільки на три. Це треба до школи. Так. Готові, мері, тебе хлопці, готові? Хлопці, я вас не чую. Один, почекали. Усі разом рахуємо до трьох. Один, три. Так, пане, тримайся, я не вірю. Тримайся, побігли. Побігли. Ой-ой-ой-ой. Всі, всі бігаємо. Так, молодець. Все, впорались, подивимося на бананчик. Описки нашим смачнющим бананам. Дякуємо вам. Так, а нам потрібно. А нам потрібно дивитися, що далі. Ось так, краєчку. Ось так, до мене дуже багато місця. Хто ще не тримає море? Ось такі хвилі! Дуже-дуже сильні хвилі! І ще сильніше! Сильніше, сильніше, сильніше! Почекай, не можна. Тримай. Тримай. І ще, а зараз! Вільне море! Треба пролізти по одній людині,
то бігти до скрині, випити води, а хто не слухає, в школі не зможе навчатися. Ти ж не слухаєш мене. Ти не будеш знати, як добратися до води. І країну знань вас просто ніхто не зможе пустити. Так, шановні, пробратися через поводиння і набрати, взяти одну пляшечку з водою і сісти випити, добре? Так. Ні, позаду, давайте. Я перший полізу. Так, чекайте. Наступні полізли. Так, обережно, щоб не запутатися в павутині. Так, проповзаємо. Пляшечку води і сідаємо пити. Так, молодці. Так, гарно. Так, всі з водою. Вітаємо всі з водою. Сідаємо. Треба підкріпитися водою. Всі. Так. Дивлюся. Ага. Наступне випробування. Хто це така? Сова. А де тобі чемний хлопець почекав, доки не побачив? Що ж в нас таке? Це дуже важке випробування. А для цього, діти, ну ось сідаємо ось на цю. Бачите, лінія така, малесенька. Усі сідаємо, а я дивлюся, кого ж я першим обирав на випробування. Сідаємо. Так, дивлюся. Хто ж в мене зможе це пройти? Ні, бачу. Так. Дуже чемна дівчинка. Заходь на сцену. Один, два, три. Ті, хто сидять. Чотири. Чемні діти. П'ять. Дівчатка, ось дивіться. Це вам завдання. У мене багато завдань. Ви зараз скажете, це так чи ні? Будете вчителями перевіряти. Треба розложити цифри вірно. Від чого починається рахунок? З якої цифри? Кожен з вас візьміть цифру і станьте по порядку. Перша цифра ось тут біля мене. Яка перша цифра? Вставай. Показуй всім. Наступна цифра. Наступна. Я вас не чую. Наступна. І наступна. Так. Ну що, вони впорались? Не чую, впорались? Ось так, дякую, дівчата, ви впорались. Так, наступна. Я так вважаю, що мабуть ось так, так? Давайте, так, будемо. Так, а будемо перевіряти, як ви вмієте читати. Ось так. Перевертаю літеру до всіх. Ось так, щоб всі бачили. Ось так. Хто вміє, зможе прочести це слово? Разом! Слухаю! Ще голосніше! Це дуже важливе слово. Впорались, дякую вам, хлопці. Ще один. Ні, ось так тобі. І тобі. Подивіться на свої літери. Так. Хто зможе прочитати слово? Молодці, а ще голосніше. Дуже важливе місце для вас. Так. Дякую. Ну і останнє теж слово. Так. Зараз я подивлюся. Тоді спробуйте самі випадки слова. Тримай. Нума? Мабуть, ось так. Не знаю. Так, дивіться. Яке слово вийшло? А голос на всіх. А чому це слово для вас так важливе? Чому? Кажи. Бо ти вчишся, а ви 1 вересня будете навчатися. Так, дякую, молодці. Дуже гарно у вас це вийшло. А покажіть мені, будь ласка, де у вас ліва рука?
Где иметь левую руку? Левую. Левую руку. Коли я скомандую лівий борт, треба обережно підійти до лівої сторони. Ліва, усі, усі, усі. Не падайте, людина нам за кормом, за бортом. Ой, вона втомила, мабуть. Підійміть праву руку. Так, правий борт. Підійшли всі сюди. Обережно. З корабля хтось спав. Це він не може моєю командою бути. Бо які ж пірати вони тонуть. Ні. А зараз, коли я скомандую ядро, треба присісти та прикрити голову долонями. Швидше, швидше. Коли я скомандую адмірал на борту, треба віддати честь. Ось так. Гарно. Коли я скажу скомандую, драйте палубу. Драємо палубу, показуємо, як гарно ви тут все робите. Так. Ну, майже все. Але я не зможу прийняти в пірата того, хто випав за борт, хто штовхнувся, хто буде штовхати один одного. Тому що мені потрібна міцна, дружна команда. Впорайтесь! Я чую, впорайтесь! Тоді слухай мою команду! Приготувались на шторм. І музика. Нема музики. Є музика. Давайте. Форма! Побігли всі форма! І з корабля! І всі, всі, всі! Лівий борт! Обережно, лівий борт! Правий борт! Корма! Їсть корабля! Корма! Ядро! Адмірал на борту! Граємо палубу! Корма! Їсть корабля! Корма! Ядро! Молодці! Молодці, це Кліна, бо вона нам так, так багато розповідає. Далі. Дуже, хто найрозумніший? Так, хто ще не прийнятий нас? Так, бачимо. На березі розслабився носки дабу. Один сильний вітер і 10 дабу спало. Скільки там ще? Ще раз слухаємо. На березі росли яблука. Молодець! Ось це розумна дівчинка. Для письма сказати прошу, що потрібно взяти? Не плач. Ручку! Де ми пишемо? Кажи мені. Що? Кажи. Кажи. Молодець! Мері, підходь до Мері. Тоді, кожному з вас я роздаю ось такий знак. Мері, Мері, слухайте, так. Підходьте до своїх помічників і отримайте шаблю ті, у кого є знак. Ті, у кого є знак. Ті, у кого є знак. Підходять до Мері. Знімають наліпку і приклеюють меч на знак випускника. Підходять до Мері і отримують золотий меч. Отримують золотий меч у Мері та у моєї помічниці. Всі, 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 потрібно похлопати, щоб знайти ключа. Ось сюди ще, ще. Дивіться, вони ось тут. Мильні бульбашки. Молодці. Ты будешь с нами знаешь, что мне. Ты будешь
завдання, як і казала нам Фея. Але скажіть мені, будь ласка, хто вам допоміг добратися до країни знань? Хто? Ні. Хто вас? Батьки дуже важливі, не спорю. Одна людина, яка навчала вас бути великими дорослими. Чи до вас же є вчитель? Садочки у вас хто є? А як звуть вашого вихователя? Не почула я. Ну, давайте разом скажемо голосно дякую. Давайте. Нема, на жаль, але я прошу відкрити цю скриню і отримати дарунки. А дарунки ми будемо отримувати на сцені. Та ж мені потрібна допомога, щоб так. Почекайте, почекайте. Так. Я, як справжній пірат. Так. Що ви стали дорослі, велики, розумні і дітей в школі. Приймаємо. Почитайте, дівчинку. Дівчата. Thank you.